Що то стукає? Що ж воно може стукати? В інтернет викладувати. Приїхав. Він скільки, сука, вже проїхав, це ж не перший, ну не один день він катався. Тобто, по большому счету, все, що стукало, це ось все. І він же ж їздив якось. І воно не відкрутилося, бо воно ще не розбите. Ось тут одразу рейки лапті. Це піндець. Рейка болтається? Ні, ідеально все. Даже, ну, шарова, звісно, чуть-чуть подушата. Наконечник. Чи наконечник.